унікальне дійство, всесвітня синхронна молитва об'єднала разом. Я сьогодні, напевно, що скажу і не помилюся, сотні тисяч українців у всьому світі. Чому саме? Тому що в останні моменти, відповідно до тої нашої всесвітньої мапи, реєструвалося дуже багато людей. Ми встигли зареєструвати близько сотні тих локацій, де є українці, де конкретно збираються. Однак я говорю про те, що в багатьох інших локаціях просто люди збиралися, і вони спокійно в мирі єдналися з нами до цієї молитви. Тому це було щось неймовірне, коли наш народ єдиним серцем і єдиними устами промовляє слова до Господа Бога і просить благословення для України.